Я вже пішла на пенсію 10 років тому, так мене вже нікуди не брали на роботу. А що зараз молодим робити? Подивіться, хіба колись я бухгалтером проробила, хіба мова колись була про чорне? Все було по-білому. Так, як кажу, був порядок. А зараз що? Розпустили все везде. Вот. І немає, порядка немає. Вот. Раніше де, щоб хто коли був не оформлений? Всі оформлені. Вот, як не є, знали, що получать пенсію, хоч вона зараз недостойна. Ну люди якось надіялися, а зараз що? Ніхто не оформлений, і ніхто, дивіться, не виводить всі, що по-чорному роблять, багато. Ніхто їх там не виводить, щоб вони всі працювали по-чесному. Наприклад, в Італії комуни существують і зараз, і заботяться про людей. Комуни, їх не знищили, ці комуни. Вот. І там забота про людей, медицина на високому рівні, ну, але щось з них приклад не беруть. Що там, от сусідка говорила, приїхала, що там і забота, і скору визивають, і приїжджає по 5 чоловік, і лікар приїжджає, а нам хочуть зробити щось таке, знаєте, непонятно що. От, аби людей цих менше, мабуть, було. Та й все. Ще такого, знаєте, я навіть не чула. Вже зараз навіть ніхто не стидається про це говорити, що хочуть, щоб тих пенсіонерів вже менше. Ну, раз така політика, раз такі пенсії, то, звісно, це просто на те, щоб людей зменшилося. Отака моя, не тільки моя думка, так я чую в тролейбусах і везде, це ж таке. Поэтому отаке от я вам пожалувалася. Все сказала від душі, так як воно є. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.